Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на середу, 11 жовтня. Отже, на території Буковини 11 жовтня мінлива хмарність. Ввечері невеликий дощ, решта часу без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 4 до 9 тепла, денна температура становитиме 15-20 градусів із позначкою «плюс». У Чернівцях 11 жовтня мінлива хмарність. Ввечері очікується невеликий дощ, а решта часу без опадів. Температура вночі становитиме 6-8 градусів тепла, денна температура плюс 18, плюс 20. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1995 році – плюс 21, а мінімальна – у 1949 – мінус 4. Час сходу сонця 11 жовтня – 7 година 30 хвилин, а заходу – 18:35. Тривалість світлового дня – 11 годин 5 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». Одинадцятого жовтня з іменинами привітайте чоловіків на ім'я В'ячеслав. А вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Одинадцяте жовтня – 21-й день у календарі за місяцем. Цей період сприятливий, енергетика дня дуже світла і гармонійна. Будуйте плани на майбутнє, розпочинайте нові справи. Все буде легко вдаватися, а задуми здійсняться. Варто також присвятити цей день домашній роботі. На цю годину це вся інформація про погоду, а ми зустрінемось на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!